друзі, я звернув увагу, що найзухваліші вчинки стаються випадково. І найвдаліші кадри також у нас стаються випадково. Так сталося і з наступним відео, яке вам пропоную подивитися. Ми зайшли у спортзал, який відкрився недавно, і зняли для вас невеличкий ролик. Пропоную до перегляду. До речі, гімназія Лохвицька. Верніше, вона одна в колишньому Лохвицькому районі. Ох ти чорт! Ти чуєш? Добрий день! А можна нам розкажіть трошки попутно? А ви тренер чи... Так, да. Да, тренер. За чий рахунок цей банкет? А ось Юрій вам рахунки точно розкаже. Так, да, я тільки цю сторону спортивну можу розказати, а фінансову і організаційну – це він Юрійович курсі діла. Та ні, ну ми це, зайшли і вражені те, що відбувається. Міська рада, наскільки я знаю, ну тут на 100% все міська рада, і тут були відповідні грант виграний, там на оці ж тренажери і так далі, співфінансування. А моя сторона – це спортивної школи, іменно те, що стосується дітей. Тобто оці ці тренажери, це все Лохвицька міська рада? Так. Да. Не гімназія точно. Не гімназія? Ну, я так розумію, що це гімназії зараз все одно ж належить, так? Да, ну, повезло гімназії, я вам скажу, тому що саме більше дітей тут займається гімназія, 90%. Ага. Ну, є друга школа, третя, ну, третій далі ходить. І тоді, коли був набор, у них була червона, ну, закриті вони були на карантин, тому третьої школи саме менше. Ага. А гімназія, звісно, тут ще географічно все красиво. Зараз менших 32 дитини, а старших 28. Зараз йде процес набору. Це ми працюємо із 17 березня. 17 березня ми проводили тут першу тренування. Це нова взагалі структура буде працювати тут через спорт. Ну, це спортивна школа. Хорошо. Як лохвичанам привезти сюди дитину? Елементарно, кожен день на 4 часа, якщо є 12 років, і ми записуємо. Довідка від медицини відповідна, там є відповідної форми, заяву від батьків і питань нема. А гроші скільки платить? Ні, скільки, без кошти. Понятно. Якщо дитинка така, як я, 51 рік із Заводського? Поки не можу сказати. Є про це думки на сьогоднішній день, але реально треба продумати структуру. Діти кожен день на 4, вівторок, четвер, з 4 до 6, понеділок, середа, п'ятниця, з 4 до 8. Згідно тарифікації, 20 часов. Я поняв, щиро вдячний. І ще раз скажіть, хто ви? Я Блунівський Володимир Михайлович, тренер Лохвицької спортивної школи. Ну і Сергію Юрійовичу Шрамку ми зараз теж задамо питання. Доброго дня, давайте, можливо, трошки розкажу історію зародження цієї ідеї. Ми подали проєкт даний на обласний конкурс проєкту розвитку територіальних громад Полтавської області. Ну і здобули перемогу. Тепер ми маємо таку чудову можливість, щоб наші діти займалися пауерліфтингом. Цей гурток створений при нашій дитячій спортивній юнацькій школі. Займатися безкоштовно, графік затверджено. Тренер є. Зараз дано доручення начальнику відділу культури, молоді та спорту і начальнику спортивної школи надати пропозиції щодо можливості відвідування даного спортивного залу дорослі категорії населення. Зараз поки діти займаються, напрацьовують, щоб подальше могли доросле населення займатися важким. Ну, так як я казав, такі дітки мого віку, да, приходять? Такі дітки вашого віку, так. Цей спортзал готовий до експлуатації. Зараз маленьку екскурсію проведемо, пройдемося подивитись. Тут у нас і санузли, і душові кабіни, і роздягальні. Тобто все пристосовано для того, щоб могли прийти, позайматися, перевдягнутися і в нормальних умовах займатися даним видом. Ви сказали, що виграли проєкт? Так. Тобто це був розробник проєкту хтось? Розробником писав проєкт безпосередньо я і інвестиційний відділ. Я був куратором так даного проєкту. Співфінансування йшло із обласного бюджету, і з бюджету об'єднаної територіальної громади.
тут ще у нас є плани на ще вільні приміщення, можливо, також будемо проводити ремонти, можливо, додамо якийсь вид спорту. Є бачення, можливо, настольний теніс поставимо, щоб могли діти займатися ще настольним тенісом безпосередньо тут в учній гімназії, вихованці спортивної школи. Давно займаєтеся? 2 роки. Іменно Ще в спортшколі займався. Да. А от іменно звідки ви знаєте, чим займається? Що це робить з цим тренажером? Це верхня мишця ноги. Ага. Я не знаю, як так розказувати. Просто дієве саме. Так, да, верхня. А покажіть, як це робиться. Один підход по 8-10 раз робиться. Вес підбирається по людині, під людину. І підбирається по кількості навантаження. Так. Підходи, оце все підбирається. Тобто, якщо я прийшов, у мене мишці взагалі немає, то тут маленький весик ставите і починаєте займатися. Тобто, а хто цим займається? Тренер? Взагалі тренер. А тут що це? Що це за тренажер? Тут на задню мишцю. Ага, це тільки ви просто лежачи, так? Да, так. Короче, пускається для довгого. Ага. Що потім ще є робити? Я розумію. А це що за тренажер? Це не тренажер, це просто бини тут висять у нас. Ну я зрозумів, ну це та людина, яка ніколи спортом не займалася, питає, що це за тренажер. А тут що? Тут, та ти можеш і на ноги робити, і на жопу. Ой! Попу робити, і вибачаюся так. Це на грудь. Можна опускати тренажер вниз і робити вгору його теж на грудь. Ага. А то? Це турнік. Підтяжка, так? Підтягування. Да? Звичайний турнік, так? Да? Так. Да. Поїхали далі. Давай. Уже ж ми трошки робимо. Є тренажер на спину. Ще лежаєш. Це на спину. Ще речайше. Танець на груді. Отпускається. І так само, 8-10 років. Я поняв. Ну це грудь. Це жим льожа. А, жим льожа, так. Я поняв. А то? Присідання. Більше роблять за тут присідання. Ну, то есть, це та сама штанга, да, тільки? Да, ну, на прикріплення. Ага, я понял. Ну, і, мабуть, останнє, да, це? Ну, це лавочка. Її можна поставити під любим углом. 45-50. Я сьогодні теж тут в перший раз і скажу, що мені приємно дивитись на це, наскільки воно змінюється. А ще я хотів би звернути увагу, що система фільтрування повітря, вона також обов'язково повинна бути, щоб не було так, коли говорять спортсмени, важке повітря. Тому я вважаю, що, звичайно, це все воно складається воєдино для того, щоб створити належні умови. Ділець тягнеться до груді. Ага. І піднімається. Ага. І, звісно ж таки, по рівню навантаження ви займаєтеся цим 2 роки, так? Ну, почти. Півтори десь. Ну, а от іменно цей зал? Цей зал... Порівнянні з чимсь є, можна? І можна з чимсь порівняти? З тим, що в спортшколі велика різниця. Велика різниця. Хуже, так? Да? Це і хуже, так? Да? Так, да, набагато хуже. Понятно. Ну, тренер ваш один і той самий.